Олесі 14 років, з них 5 займається шахами і мріє стати майстеркою спорту. На сімейний турнір приїхала разом з братом. Говорить, хотіла пограти з друзями та випробувати свої сили з різними гравцями. Взагалі на цьому турнірі грають мої друзі, я приїхала також, щоб з ними побачитися і поспілкуватися. Я вважаю, що склад дуже сильний, тому і це дуже цікаво грати з сильними людьми. Юрій приїхав на змагання з батьком, однак любов до шахів йому прищепила бабуся. Розповідає, грає в шахи десь 8 років, проте до рівня батька ще треба підрости. Хлопець нахвалює його гру, але свої здібності не применшує. Вроде теж неплохо. Правда, тут, об'єктивно говоря, наверняка є суперники, які посильнее мене, но за счет отца, я надеюсь, ми вирвемося в лідери. Турнір Family Chess у Дніпрі пройшов вперше. Так, цьогоріч вирішили відсвяткувати Міжнародний день сім'ї, кажуть у міській федерації шахів. Родзинкою змагань став рівень учасників – аматори, батьки та діти-професіонали. Організатори кажуть, бажаючих посидіти за шахівницею виявилося більше, ніж зараз дозволяють карантинні правила. Тож довелося обирати. Настоящий бум такий, сімейний, багато сімей хотіло попасть, но так как сейчас ограничения, у нас, конечно же, также были ограничения к доступу, но мы насобирали 20 команд, и в каждой команде по 2 человека. Возрастных ограничений как таковых не было, но ограничения в плане профессионализма, что игрок должен был быть не выше кандидата в мастера спорта, ну, чтобы уравнять силы. Команди учасниці сімейного шахового турніру зіграли по 7 турів. Кожна партія шахіста тривала по 10 хвилин. А судив змагання міжнародний гросмейстер Геннадій Гутман. Шахи присутні в його житті майже 40 років, тож він має що розказати. Знатний шахіст каже, зазвичай гравці у шахах люди стримані та серйозні, але бувають екстраординарні випадки. Шахматисти самі грають за доскою, а судді говорять всього лише результати. Тим не менше, буває, як і на футбольному полі жарко. Бывает, шахматисты начинают конями кидаться, как в том фильме. Но обычно всегда проходит все дружно, и судья обычно только оглашает результаты и рассаживает правильно участников. Переможці та призери шахового турніру отримали кубки, медалі і грошову премію. А решті учасників вручили заохочувальні призи від Федерації шахів Дніпра. Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».